Вітаю всіх, я Вадим Мурований, і це проєкт телеканалу «Вітер», який називається «Нові правила». Сьогодні дуже цікава тема програми, тому без довгих преамбул до неї. Тема випуску. Чи виживуть старі політичні сили у повоєнній Україні? Для того, щоб розібратися в цій досить серйозній темі, яка, можливо, для когось зараз і не на часі, а для когось уже ось-ось, у нас зібралася дуже поважна компанія експертів. Політехнолог Денис Богуш, проїздом з Києва в Київ, який вважає, що все ж таки старі політичні сили мають майбутнє і виживуть після того, як закінчиться. Ну, не всі, але частина виживе точно. І Руслан Стадніченко, кандидат політичних наук, який вважає, що, скоріше, все ж таки ні. Так, я переконаний, що старі політичні проекти, як закриті олігархічні клуби, а саме така структура партії переважала в нас дотепер, вони будуть беззаперечно відмирати. Якщо вони не відімруть, скоріше, скажімо так навіть, якщо вони не відімруть, то помре Україна зараз. Ну, от про це і будемо говорити протягом наступної години. Перш ніж почнемо, як завжди, хочеться подивитися результати нашого опитування, яке ми проводили у Фейсбуці, в Інстаграмі, в нашому Телеграм-каналі. І ось що воно показало. Чи виживуть старі політичні сили в повоєнній Україні? Так, 27% опитаних сказали ні, 73% опитаних. Чесно кажучи, я очікував більш радикально. Мені здавалося, що більше людей вважають, що не виживуть, але отака ситуація. Чому? Це більш ніж достатньо, навіть співпадає з попередньою електоральною революцією, тому ми можемо очікувати після перемоги ще одну електоральну революцію в Україні. Денисе, скажіть, будь ласка, ви ж, напевне, знаєте якусь, в тому числі, загальноукраїнську тенденцію, можливо, якісь цифри, які поки що ми не знаємо. От десь такі відсотки, 73 на 27, це реально? Це нормально, чи Кіровоградщина відрізняється? Ну, це ж таке просте питання, чи виживуть, чи не виживуть, це як на війні запитати, чи виживемо ми, чи не виживемо. І частина скаже, ми виживемо, а частина скаже, що ми не виживемо. Тобто це питання некоректне з точки зору соціології. При тому, що ми розуміємо просто цифри. У нас 36 мільйонів виборців. Зараз десь 8 мільйонів виїхало з країни. Тобто у нас виїхали переважно люди зі східних регіонів, тобто з тих електоральних, так скажемо, районів, там, де там ОПЗЖ, там всі проросійські сили. Тобто у нас зараз дуже змінився цей весь ландшафт, і дуже складно зараз сказати, зробити дослідження. Навіть таке. Зараз навіть соціологію дуже складно зробити. От там бахнуть, наприклад, зробити класичну там партія Зеленського, партія Порошенка, БЮТ, там якась там партія Разумкова, Голос, наприклад, ще якісь. Тобто, от зараз, я думаю, буде дуже неадекватна цифра. Хоча люди щось думають на цю тему, але от зараз, я думаю, що неможливо зробити адекватне дослідження, які зараз цифри рейтингу. А те, що виживуть, не виживуть, це таке дуже абстрактне питання. Я би зовсім по-іншому підійшов до цієї проблеми. Справа в тому, що тут ми можемо лише брати аналогії з політичної історії. Країни демократії, де відбувалися вибори після війни. Чи якщо ми візьмемо Німеччину, чи візьмемо, скажімо, Францію, чи будь-яку країну Західної Європи, де безпосередньо проходили вибори, та навіть франківську Іспанію, ми можемо побачити, що там з'являлися завжди новітні політичні партії з новим типом структури, новим типом організації, новим типом лідерства. І саме в зв'язку з цим я звертаю увагу на те, що старі політичні проекти, саме як той уже пережитий етап, навіть пережований, так можна жорсткіше сказати, наше суспільство його буде відторгувати. Тому що ми з вами проходимо зараз відторгнення пострадянського періоду. В 2019 році, наприклад, проводили аналіз незалежні громадські організації правові, вони визначили, що у нас діє більше 70 таких актів УРСР. В тому числі три кодекси радянських, там цілий ряд, більше десятка різноманітних законів установчих. І вийшло так, що частина законів у нас діяла радянська, а політика у нас була тіньова. І зрозуміло, що для того, щоб виходити з кризи,
Нам цих рудиментів потрібно буде позбавитись. І саме ті партії, і ті політичні сили, лідери, які запропонують формулу позбавлення від таких пережитків, саме у них і буде, я думаю, відгук у серцях виборців. Більше річ, запропонують як форму найбільш радикальну, я так розумію. Ну, це буде радикальний запит, звичайно. Буде запит і на диктатуру, на сильну руку. Справа в тому, що сама сучасна європейська демократія, вона побудована на так званій відносній відповідальності. Коли будь-який чиновник, він може себе обкласти різноманітними папірцями, інструкціями, ні за що не відповідати. А диктатура, її слабкість, звичайно, в тому, що вона обмежує права і свободи певною мірою, але вона дає реактивну силу, і там є завжди персональна відповідальність, прізвище, ім'я, по батькові. Тому у людей буде такий запит, і у людей буде запит на те, щоб наша система стала більш жорсткою в сенсі покарання представників вищих органів влади. Тому що у нас за 30 років, як ми знаємо, дуже жорстко карали суспільство в соціально-економічному, правовому, інших вимірах, але практично не були покарані верхи. І запит на це в суспільство він був, а зараз він ще більше актуалізується. Денисе, є що відповісти? Ну, звісно, дивіться, створення нового політичного проєкту – це дуже складна справа. У нас зараз зареєстровано біля 300 різних партій. Для того, щоб створити проєкт, по-перше, повинен бути лідер, який скаже це. По-друге, він повинен зробити якусь ідеологію. Потім, і це процес – це не 3 дні там, і не місяць. Потім вони повинні зробити якусь структуру в регіонах. І потім вони повинні зробити якусь логіку фінансування ресурсів для того, щоб це все підтрималося. От я зараз все можу заперечити, крім одного лідера. Да? Тобто може бути лідер, а от яка, наприклад, була структура до виборів у «Слуги народу»? Який в них був ідеологічний пакет? В них нічого не було. Вони розказували, що вони лібертаріанці. Ні, ну вони ж все одно, хто ж зареєстрував. Ні, дивіться, в цей проект вкладено там, біля 1 мільярда доларів. Я зараз поясню. Звідки взялися «Слуга народу»? Значить, якщо ми пам'ятаємо 10 років на Новий рік, який канал ми дивимось? Ми дивимося 95-й квартал. Тому що найкраще і цікавіше, нема нічого. Коли вони задумали цей фільм «Слуга народу», він не був для того, щоб вибори вигравати. В принципі, це був такий кіч і воно таке. Але другий сезон вони зробили вже, підточили під вибори. І ми робили дослідження. Ми робили дослідження за півроку до виборів. До 19-го. Да, до президентських. Президентських виборів по маленьким населеним пунктам. Це до 50 тисяч населення. І цікавий результат. 30% цих людей, вони сказали, що був такий президент Голобородько, і що Зеленський, це він. І, для них цей серіал настільки був цікавий, вони настільки зайшли в це, що він там переміг корупцію, він там так цікаво все робили, що це такий новий рівень політтехнологій. Я чому і кажу, що будуть нові проекти виникати, тому що сучасні технології, досліджуючи, наприклад, віртуальну ідентичність, як новітнє таке явище, яке там на бік-даті чи на лонг-даті будується, воно дозволяє нам створювати нових лідерів набагато дешевше, набагато швидше і з найменшими витратами на структуру і старі форми впливу. Все зрозуміло. Я просто хочу повернутися все ж таки в фарватер нашої програми. Ми говоримо сьогодні про старі. Я розумію, що війна дуже багато чого змінила. Змінилися лідери, з'являться люди, які захочуть за собою повести. У олігархів з'явиться бажання вкласти в когось нового, бо вони якраз і подивляться. І отак же, як і я там, і дуже багато людей, будуть цікавитися, чи є майбутнє політичне у Юлії Тимошенко, у того ж Петра Олексійовича, так? У Ляшка, наприклад, який вже не з того, ні з цього пішов на фронт і десь там фотографується, лежачи на якомусь, прямо десь в бліндажі. Денис Вадим, а ти не припускаєш, що можуть бути нові типи партій, які побудовані на самоорганізації, залучені коштів із суспільства, із зовнішніх джерел, а ставку на Україні будуть робити також багато, скажімо так, наших сьогоднішніх союзників зарубіжних держав, і це буде не пов'язано з олігархічним типом партій? Слухай, я все допускаю, допускаю. І люди, напевне, за вікном теж все допускають. І я просто, мені доводиться іноді спілкуватися з людьми, які там думають, що вони собаку з'їли в політиці, особливо в місцевій.
Бо іноді ж місцеві політики, вони думають, що вони більше знають і вміють, ніж ну, ті, що в центрі. Дивіться, для того, щоб продовжити, я просто хочу оцю соціологічну річ, до якої Денис ну, почав нас підводити. От, просто хочу показати ці цифри. Дивіться, від чого я відштовхувався і що зараз. От Денис каже, що не проводяться, там, але є контора, яка провела там плюс-мінус якісь дослідження. Порівняємо. Лютий 22-го, дослідження групи «Рейтинг». «Слуга народу» 16,1, «Європейська солідарність» 15, «Батьківщина» 9,5, «Опозиційна платформа «За життя», якої вже немає, ну, вважаємо, немає, 8,5, «Партія Разумкова» 5,1, «Євген Мураєв» 4,8 і «Партія Сергія Притулу» тоді 4,6. І от в червні 22-го року, серйозний час, уже йшла війна, «Слуга народу» 47,8, «Європейська солідарність» 8,5, «Партія Сергія Притули» 6,7, «Батьківщина» 5,1 і «Партія Дмитра Розубкова» 3,8. Але це відсотки від тих, хто визначився, прийде на вибори і так далі. Ми про тенденцію, дивись. Значить, тенденція ще 16, не так змінилася. 16,1 «Слуги народу» і ну, ні звідки «Слуга народу» 47,8. Чому не звідки? Це не звідки, це телемарафон. Це телемарафон і це Зеленський особисто, мені здається. Зеленський особисто і успіхи на війні, і телемарафон, і те, що зараз ми говоримо, про, наприклад, про Порошенка, що він так просів, то це телемарафон. І ну, дуже цікаво, що зараз Зеленський використовує цю армію, мова, віра. Так, да, це дуже смішно. Да, вся ця історія, ну, тому що життя до цього підвело, тому що ну, це ну, виявилось важливим в цей момент. І я думаю, що про ці ну, ну, старі політичні сили і про, ну, про нові. От, наприклад, партія Сергія Притули. Ну, це як голос, тобто рейтинг є, але для того, щоб, наприклад, Сергій Притула вийшов, він взяв людей, політиків в регіонах в свою команду, це потрібен цей цілий процес. Якщо ну, там, Дмитро Разумков чи хтось інший, він бере собі таких яскравих людей, то тоді це ну, ну, можливо. Але вони ще це не почали робити. І не будуть вони це робити, не зрозуміло. Так, а Зеленський же ж цього не робив. Я ж кажу, ні, Зеленський, друга серія серіалу «Слуга народу» була ну, заточена виключно. Ну, в кожного свій серіал. У Притули свій серіал, і йому теж не обов'язково брати лідерів місцевих. Він може абсолютно перекрити своїм особистим рейтингом. Ні, він перекриє, але тут для того, щоб ну, навіть зареєструвати всеукраїнську партію. Ну, це ну, дуже легко, це формальні речі. Ну, звичайно, можна купити якусь партію, переназвати і все, але все одно в ну, в тій же нашій області, хтось має цим зайнятися. Якщо ми говоримо про ну, культуру, то, скоріш за все, це хтось із видатних ну, тут діячів волонтерського руху. Я ж так тут, розумію. Ну, тут, ну, от, якщо ну, брати цю, ну, це дослідження, тут нема гравців таких, типу Залужний. От, наприклад, йому скажуть, він ну, зламає всю цю схему. Тобто ще які там... Арестович. Арестович, правильно, Арестович. У якого там дуже багато. Тобто, якщо їх туди написати, то всі цифри будуть зовсім інші. А ще можемо сказати, що «Слуга народу» і Зеленський піде двома флангами. Зеленський окремо, «Слуга народу» окремо. Да. Ну, це вже від технологів Зеленського. Залежить, вони там порахують математику. От тому, для того, щоб не тикати ну, пальцем в небо, я і ну, моделюємо ситуацію. Десь сидить штаб «Батьківщини», да? І там ну, раз на тиждень дзвонять, Юлія Володимирівна, ну що нам робити? Не знаю. Ну, напевне, да? Там, Разумков. Дмитро Олександрович, що нам робити? Не знаю. Давайте поки що. Ну, от, якоюсь діяльністю навколо військової щось там хтось займається. Але все одно, зараз треба подумати про те, що казати людям після війни. Чи все ж таки, ну, бо можна ж просто втратити свій час, чи ні? Ну, дивись, залежить, хто як буде стартувати. Мені здається, що на місці влади особливо я б зробив пару фальстартів. У них є запас ресурсу і інформаційний, і фінансовий, на відміну від їхніх опонентів. І зробити декілька фальстартів і залучити до початку передвиборчої кампанії опонентів старі партії, які б трошки виснажились. І потім вже, а потім, коли вже вибори почнуться, то вони б вже почали справжню передвиборчу кампанію. Що, власне, зараз, якщо подивитися на активність деяких регіональних депутатів, зокрема в обласних центрах, і подивитися, як діє
і які такі, скажімо, натяки і двозначні відповіді дають політики з «Слуги народів», ми можемо сказати, що, можливо, ця імітація фальстарту вже йде. Відбувається? Ну, от зараз настільки йдуть активні дії. По-перше, ми не звільнили наші території. Тому не зрозуміло, на якій території будуть будь-які вибори. По-друге, ми не знаємо, коли закінчиться війна і чим вона закінчиться. Якщо вони зроблять ще таких 2-3 обстріли по 100 ракет і покладуть нашу інфраструктуру, то ми тут не зможемо фізично, ну не то, що про партії розмовляти, а ну, розмовляти взагалі про їжу, про воду, про каналізацію, про все таке. Тобто стільки зараз може бути подій, які можуть змінити все, плюс у них вони все-таки хочуть 2 мільйона мобілізованих якось навчити. Ну, ясна річ, що ми їх поки стримуємо. Але якщо вони попруть якимось таким ну, дивним чином, то теж у нас ну, може бути... Ну, з відкритих взагалі аналітичних даних британської, американської розвиток, росіяни найближчі 3-6 місяців можуть нормально підготувати і озброїти максимум 150-200 тисяч чоловік. Тому якби оця вся, скажімо, ну, що таке нормальна зброя? Вони ж зараз не нормальна зброя, але вони просто кидають отак от і трупами завалюють. Ну, нормально, це хоча б, щоб у них була АК-74, це нормально, вважається в них. Ну, в них є. А не берданки, з якими АК-74 в них буде, але просто вони зараз їх кидають просто фізично. І тому я кажу, що може бути така ситуація, що у нас якась територія не буде взагалі працювати. Тобто, скоріш за все, це буде територія, яка зараз окупована. Я кажу про цю територію. От у нас же ж прилетіли ракети, був аварійне відключення атомних станцій. Ні, зрозуміло, але виборів вже не буде, поки у нас не відновлено планування держави. Чому я звертаю увагу, що взагалі, от коли ми перетрушуємо цих скелетів старих в шкафу, там різних Юль і тому подібне, то ми забуваємо про те, що виклики і ризики, які будуть поставати з кожним місяцем, а можливо і з кожним роком, тому що історія ця може затягнутися дуже надовго, набагато довше, ніж це публічно озвучується, то зрозуміло, що старі партії, вони будуть відмирати самі собою, тому що у них просто немає повноцінних пропозицій для того, щоб радикально виходити з складних ситуацій. І запит у людей, він уже зараз поступово змінюється. Він змінюється на зовсім інші орієнтири. І коли, от правильно каже колега, що повинна бути певна хоча б ідеологія, а в повоєнних умовах, в тій же Європі демократичній, це було взагалі, можна сказати, альфою і омегою з тим, чим виходив лідер політичний до народу. Якщо ми подивимось на сучасні партії, відкриємо їхні програмні, статутні документи, це просто монотонно, однотипна біліберда про те, що є права, свободи, в усіх все однаково. Тобто вони відрізняються там в 2-3 слова, їхні програмні документи. Так це люди, ну дивіться, у нас же ж ну, політична культура, вона не потребує того, що люди читають програми. Тобто люди вибирають людей. Оці ці політичні партії, які старі, вони зараз мають депутатів. У всіх органах влади по всьому, ну, по всій країні. Ясна річ, що є там військові адміністрації, там якась своя історія, але є депутати. Що вони зроблять після війни? Вони просто в свою кожну політичну силу візьмуть військових, в кожну, в БЮТ, в Свободу, в Порошенка, в ну, будь-які там, в Зеленського, і там будуть у кожній політичній силі герої. Ну так, як Юля вже зробила. Так всі так роблять. От. І їм ну, не потрібна якусь супернову ідеологію. Вони скажуть, от в нас є люди, які воювали, от дивіться, як це. От, ну, дуже багато прикладів ну, по країнам, там, коли просто от, коли АТО закінчилося, іноді просто приходить людина з АТО, його ставлять, він ну, стає мером міста. Ну, тому що всі його підтримують. Тому що о, він герой. І цим будуть маніпулювати всі політичні сили. Чому? Тому що ну, для того, щоб нова політична сила зайшла,
Ну, для цього потрібна заявочка якась. Тобто, ну, людина скаже. От, і, до речі, те, що ви говорите, що там якась нова, за новими принципами, ну, буде партія, яка не буде залежати від олігархів. От я це слухаю, ну, останні, от я в політиці десь 20 років, ну, от, там, ну, може, останні там 11-15 років я чую, всі, хто створює партії, всі кажуть, ми хочемо ну, не олігархічну, з цифровізацією, ну, тільки ми будемо чесні і порядні, нас будуть підтримувати громадські організації і так далі. Тобто вони всі так кажуть. І ще кажуть, що ми всі будемо платити внески і за них будемо. У нас класна буде програма, і в них у всіх, от я колись напрягся. У них нема програм. Ні, у всіх є, в Мін'юсті ж є програма. От вони не класні. Я колись писав, я багато програм писав для партії, ну, може 5 чи 6. І мені... Брав стару програму? Ні. Ти знову переписував? Ні, мені прийшлось прочитати там 150 програм різних партій. От щоб ви зрозуміли, це... Ну, плюс-мінус одне і те ж. Да, я чекав, одне і от всі блоки приблизно одні і те ж. Ну, там теж перечитав. Десь там менше інтелекту є, там десь там пару лістиків, а десь більше там 16 лістиків. Є творчі дуже програми, як «Свободи», так про квітучу Україну. Да, є найбільш творча, я перепрошую, найбільш творча програма була, передвиборча програма моєї партії «Яблука», в якій я в єдиній був. Це вірш Симоненка «Ти знаєш, що ти людина» на виборах 2002 року. Я прямо, ну, і досі горжуся, що я тільки в одній цій партії. І це те, що наш виборець не вимагає цих програм. Він навіть не вимагає ідеології. У нас якась... Не читаєш. Ні. От зараз, наприклад, у нас в 2004 році ми розуміли, що, ну, розуміли, що є влада і опозиція. От ми розуміли, що Кучма – це влада, Ющенко – це опозиція. Ющенко став президентом. І тому став Ющенко влада, Янукович опозиція. А коли він взяв Януковича прем'єр-міністром, от з цього моменту зламалась у нас тема влади опозиції. Ніхто не знав, де влада опозиція. Ну, от зараз от, ну, приблизно зрозуміло, що Зеленський – це влада, Порошенко – це опозиція. Далі, праві-ліві. Значить, ну, от були комуністи, там от якась історія, були там Мороз був, ще, ну, хтось там були ліві. А потім вони щезли. І у нас історія в тому, що вже, ну, лівих і правих нема. Тобто, ну, після того, як партія Зеленського, вони проголосили, що в них, як скажу, централізм якийсь, консервативний централізм, ну, якось в них така історія була. І те, що Рахамі сказав, що ми, ну, беремо китайські партії за основу собі, то я вже зрозумів, що, ну, взагалі, ну, політикам не треба зараз новим особливо говорити про ідеологію. Тобто вони просто про неї нічого не знають. От. І тому, ну, воно буде далі, воно буде базуватись на людях. На людях, на лідерах, на оцих військових, які прийдуть, на героях. І, ну, тому що наше суспільство не вимагає цих партій, на жаль. Я просто дивлюсь на колегу, не на, можна, опонента сказати в даному контексті. Мені пригадуються слова Шопенгауера, що розсудок – це є суб'єктивний корелят причинності. Тобто у кожного з нас є свої причини говорити так чи інакше. І якщо от зараз йде мова про те, що залишаться старі партії, то, напевно, у вас є свої причини вважати, що старі партії мають залишити. 30% буде нових. Тобто я так, виходячи з того, що, ну, що зробити там, ну, мільйон соціологічних досліджень, то я думаю, що 30 зайде нових. От Притула зайде, наприклад, Арістович, якщо захоче, ну, зайде, може, Залужний, наприклад. Тобто, я думаю, що, ну, то це кардинально інші. Але це буде не 30% навіть з того, що ми зараз написали. Ну, я про інше говорю. Я просто кажу, що Україна стає зараз полем політичним, політичної боротьби більш широким, ніж це було традиційно до 2022, можливо, навіть до 2014, але в 2014 це не так проявилося. Я ще раз звертаю увагу, що буде дуже серйозний вплив на політику з боку наших політичних і військово-політичних союзників. І, звичайно, це теж буде впливати на форматування і на зміну, і на розвиток тих чи інших нових політичних проєктів. Тому що ні Британія, ні Сполучені Штати, вони не зацікавлені залишити Україну в тому тіньовому політичному режимі, де якась невеличка частинка різноманітних політичних шайок ділять бюджет і міжнародну допомогу.
Вони цього не захочуть робити. Але й демонтувати демократичну систему вони не стануть. Тому яким чином вони можуть піти? Вони можуть зробити ставки на нові політичні проекти. І, скоріш за все, так і буде. Другий момент, який відбудеться, це, звичайно, я все ж таки не лише вірю, але я й прогнозую, що будуть з'являтися новітні політичні організації, які за допомогою сучасних технологій, які дозволяють значно дешевше організовувати віртуальні політичні проекти, заходити спочатку, можливо, в місцеві органи влади, а далі рухатись уже по цій траєкторії вище. Звичайно, для цього потрібні нові лідери, але вони, нові лідери, з'являються у нас в країні. І я думаю, що, звичайно, на цьому етапі це буде пов'язано з війною і перемогою. Це ж потрібна стратегія для цього. Звичайно. Якщо ти зробив, наприклад, цей застосунок в смартфоні, вступити в партію. І ти зробив, наприклад, от одна політична сила зробила, і відома, зробила за 200 тисяч доларів собі такий застосунок. Червоно-біла така. Ні, не червона. А червона, біла. Ну, може теж червона-біла. Да, не батьківщина, а друга червона-біла. Так. Ні. Ну окей, ладно. Ну, я знаю, що у них теж є. Немає значення. І в них це новий прилад, нова можливість залучити людей. А люди туди не заходять. Я думаю, що це просто інструменти, як інтернет, як агітація, як там бігборди, як от, ну, це просто інструмент. Ну, потрібний меседж, потрібен лідер з новим якимось рухом, щоб люди в нього повірили, а оці гаджети, якщо є, то вони тільки допоможуть. Ти віртуально не зможеш зробити серіал «Слуга народу». Для цього потрібен сценаріст, для цього потрібен режисер, для цього потрібні актори. І от в тебе там золотое все, і тобі потрібно цей продукт зробити таким же самим, щоб вийти, наприклад, на шальки через зів, Терезів, для того, щоб хоч якось конкурувати. Зараз я хотів би, як ми це завжди робимо, я зараз хотів би просто, щоб ми подивилися, наші журналісти сходили на вулицю Кропивницького і запитали у наших жителів міста, що ж вони думають з приводу того, чи виживуть старі політичні сили у повоєнній Україні. Я вважаю, що ні. Чому? Вони показали вже, до чого ми прийшли. Це їхня робота, яку вони вели протягом 30 років. А за кого голосували ви на минулих виборах? Ну, за партію Зеленського. Голоса, я думаю, що нема місця. Європейську солідарність я не люблю. За її, скажімо так, прокремлівську політику. Яскраво виражено, а я зараз не бачу партії. Ні однієї, за яку б я проголосував. Яскраво вираженої такої політичної програми я не бачу жодної партії. Чесно кажучи, яка б мені подобалася. А то, що загальні лозунги «ми за мир, ми за перемогу» – це ж не позиція партії. Партія повинна в своїй політичній програмі показувати і, скажімо так, шляхи вирішення і соціальних, і економічних проблем. Ні, ніколи. Чому? Бо вони нас не захищали ні до війни, не після, дякуючи президенту, який не одного разу, не на саміт, всі 9 місяців, він дійсно головнокомандуючий України. Тому отим всім нема місця. Я в ці політичні партії взагалі ніякі не признаю. Ну, а за кого ви голосували? Взагалі не за кого. Тому що я не бачу, щоб хто-то був. Нічого не міняється вже 30 років. Які партії? Я не знаю, як щодо «Батьківщини», ЄС точно є місце. «Голос», я думаю, не виправдав сподівань своїх виборців. «Слуга народу»? «Слуга народу» теж. Дуже багато колаборантів серед «Слуг народу» є. Ви знаєте, на окупованих територіях і на неокупованих, так що всі ці партії, так чи інакше, мають пройти трансформацію. Якщо нічого на політичному полі не з'явиться нових гравців, будуть старі гравці якимось чином трансформовані, то я думаю, що, мабуть, за ЄС. На мою думку, потрібно змінювати, і зміни повинні торкнутися всієї ланки управлінчої.
І якщо людина тримається от за старе місце, не пускає нове покоління, то мені здається, що щось в цій машині не так, десь вона дала збій. Голосував за партію «Слуга народу». Мені здається, народ бачить, що зміни, звісно, не в глобальному масштабі, але деякі зміни є. Якщо в цілому, певно, що так, але вибірково. Як би сказав мій батько, ні. Чому? Тому що ми входимо в нове життя, в новому житті потрібно все нове. В довоєнній Україні особисто мені жилося супер. Я не знаю, кому задячувати, але мені було супер. Якщо повернеться той час, який був до цього, то я буду тільки рада. І якщо це будуть робити ті політичні діячі, будь ласка. Якщо прийдуть нові і зроблять ще краще, чекаю. От так от думають люди. Ну, всі хочуть все по-новому, все змінити, щоб було краще життя, щоб була мрія, щоб було так. Тобто всі це хочуть, а просто що це, чи можливо це вже інша історія. Це все можливо. Справа в тому, що наші політики старі, чому я на цьому роблю акцент? Я теж з багатьма і спілкувався, і, скажімо так, був в безпосередній близькості. Вони нагадують, знаєте, таких оскоплюних, нехаризматичних людей. Тобто це нагадує такий барабан, який наче звучить ритмічно, але видає щось таке дуже-дуже слабке. А в чому причина? І тут причину правильно підвітив наш колега. Тому що вони не лише не дають надію і мрію, вони, якщо навіть про неї говорять, вони говорять це нещиро, вони в неї не вірять. Тому що їхня головна мрія – це крупний рахунок в закордонному банку. От наприклад. Розтанула ОПЗЖ і розтанули люди, які, люди залишилися, які голосували колись або зараз, в тих же наративах живуть. Мураєва і ОПЗЖ, да? Проросійська, скажімо так. От вони розтанули. Що і на якому коні, там, або на яких меседжах, на яких лозунгах, з якою ідеологією заїде туди? Ти знаєш, люди на ОПЗЖ можуть заїхати в Україну тільки на танках, але далеко не доїдуть. І тому я думаю, що шансів в них немає. І, до речі, соціологія це і показує, що у нас рівень підтримки і інтеграції в суспільство навколо національних символів, національних наративів, він радикально зріс. В зв'язку з цим, от ті рейтинги, про які ми говорили, вони зараз не актуальні. Тобто реальної підтримки ОПЗЖ і Мураєві просто вже немає в Україні. Добре, але політики залишились, вони залишились в Верховній Раді, вони ходять, голосують і так далі, і так далі. І якщо зараз вони якимось чином намагаються бути корисними владі, правильно, і їх підтримують, то, напевне, якщо будуть там формуватися, грубо кажучи, якщо там будуть формуватися нові політичні сили, я не знаю, арестовуюся, давайте, угу. Так, міфічна нова сила, хоча не міфічна, я теж вірю, що вона така буде. І от чи не зможуть туди потрапити там 3, 4, 5 якихось людей? Зможуть, ясна річ, що зможуть. Я думаю, що це ближче до Разумкова, і вони будуть розподілятися по такій осі. Там суперпатріоти, патріоти і помірковані. І от оці помірковані, от для них, їх, вони живі люди, вони тут залишились. Вони мають дуже багато таких взглядів цікавих. От я, наприклад, там в парикмахерське, наприклад, і дівчина з Маріуполя. І вона, чесно вірить, що Україна бомбила Донбас 8 років. Тобто вона тут знаходиться, і в неї це все з голови не вийшло. І вони, багато хто з переселенців, вони і ненавидять Україну, хоча в них ломка йде, вони розуміють, що росіяни теж не такі. Багато хто уїжджає, тобто багато людей з такою свідомістю, з такими наративами в голові, вони живі, вони серед нас. Просто оця ніша, яка взагалі ОПЗЖ, оці всі люди, їх найбільша кількість переселенців. Тобто там вже захоплені території, і там вже буде зовсім не так вся ця історія. Тобто вони більше підуть к Зеленському, ніж підуть от в таких суперпомірковані, ніж патріоти. Просто вони в патріоти не зайдуть зразу. Тобто, не зможуть, бо вони в них свідомість, тобто вони не зможуть. От вони знають, що є там суперпатріоти, які просто пішли на війну, вони зараз зі зброєю в руках захищаються. Є патріоти, які допомагають, волонтери, є патріоти, які просто говорять патріотичні такі речі, а є помірковані і кажуть, знаєш, не все так однозначно.
І такі люди, і їх реально є. І якщо будуть вибори у Верховну Раду, я думаю, що десь 5% таких людей точно зайде. Ну, це ті, які скажуть, ну, у всьому винен Путін, не всю Росію треба класти. Ну, вони по-різному будуть говорити, але це буде якась поміркована позиція. Просто в них є гроші. Тобто в них є, ну, це ресурсні люди, які мали бізнеси, вони мали людей, які з ними, та саме вони мають гроші, вони візьмуть ці там смартфони, інтернети, вони все це візьмуть і будуть заходити сучасними методами, але просто в них буде позиція поміркована. Як це робив цей, як сказати, в Іспанію їхав этот Шарій. От, Шарій, ну, в нього ж така була позиція, не супер, так скажемо, проросійська і не супер проукраїнська. Він такий хитрий, так скажемо. І він вентилятором по всіх. От. Правильно, але він от на цьому він, ну, заробив собі дуже багато на Ютубі, на тому. І я думаю, що такі помірковані, вони теж вийдуть. І такі будуть і спікери, і так далі. Я думаю, і там частина буде агентури Кремля. І нам цим потрібно щось буде робити. Ну, одна частина там Служба безпеки України робить, а друга, хай суспільство реагує на ці наративи, тому що ми зараз дуже чутливі до от всього такого. А давайте зупинимось, а давайте міру зараз заключимо. Тобто ми вже на це реагуємо достатньо жорстко. І тому я думаю, але вони будуть. Оця ось... Я б їх помаркував трошки по-іншому, да, і відсіяв один від одного. По-перше, те, що ми кажемо помірковані, це, скоріш за все, будуть не помірковані патріоти, скажімо так, це буде такий сегмент російськомовні патріоти. Це буде виглядати саме як російськомовні патріоти, на цьому робить акцент Арестович, на цьому будуть робити акцент ті старі партії, які захочуть або доєднатися до подібної партії, чи щось своє. Такий зрозумілий водорозділ, так? Вони будуть, в якому сенсі російськомовні? Вони будуть апелювати до російськомовного населення, в першу чергу. Україномовні патріоти – оригінали. Да, оригінали – це будуть ті партії, які будуть випадати з загального контексту. Таких партій теж, я ж кажу, їх буде достатньо, тому що в нас буде запит на щось нове. Коли є запит на щось нове, будуть шукати, скажімо, зрозуміло, за кошти і місцевих олігархів, і за кошти, які нам будуть, скажімо, там, підкидати зовні, і, можливо, за кошти тих громадських організацій, які зможуть на, там, чи на рівні волонтерських, чи на інших засад самоорганізуватись. Тобто це весь процес він буде йти. Я скажу так, що тут все-таки не варто недооцінювати ідейний фон цих партій, тому що от навіть люди, які в нас говорили, вони сказали, що всі кажуть там за мир, там за щастя. Тобто дуже однотипно, дуже одноманітно і надзвичайно прогнозовано. Але, як показала війна, українці – це досить інтелектуальний народ. Чого недооцінювала в тому числі влада, коли не робила ставку саме на українців. Тому що влада робила ставку на дерибани, вона робила ставку на там старі якісь радянські ресурси, але вона не робила ставку на українця, розумного українця. Так от, розумний українець, він або голосує з помсти, коли хоче робити, наприклад, електоральну революцію. Розумний, да? Да, або він починає дуже прискіпливо дивитися, що йому пропонують. І от тут потрібно буде інтелектуальний продукт. От за це зараз, можливо, трошки ще люди не задумуються, але мова буде йти про інтелектуальний політичний продукт. Так, оце ж є про цей... На що в нас дуже великий дефіцит в країні? От дивіться, ми ж всі прекрасно розуміємо, що основне запропонувати, ну, для будь-якого політика або нової партії, або, ну, для лідера, треба запропонувати вірніше, надати свою унікальну політичну пропозицію. Пропозицію. Ну, от зараз, проект України. Да, це має бути проект зараз, України. Зараз, зважаючи на те, що у нас серед соціальних інститутів найбільшу довіру українців мають Збройні сили 96%, президент України 82%, гуманітарні і доброчинні організації 78%, церква 70%. Ми всі розуміємо, і після того, як мову, віру і армію знову ж таки відтягнули, і тепер це і Зеленського також. І я так розумію, що це чи добити Порошенка хотіли тим, що а все, вже і лозунги ми навіть забрали. Ну, тому що віра, мова, армія, вона ж теж не належить якійсь одній людині. Зрозуміло. Я до чого? Що може бути, ну, скажімо так, якщо не альтернативою, то чимось
конкурентним, як ви кажете, так, конкурентним або чимось унікальним у цьому. Вони ж не можуть додіти всі в одну дуду. А не треба далеко ходити. Ми можемо повернутися до практики демократичних країн Сполучених Штатів, Європи. І ми можемо побачити, що коли у них йдуть вибори, особливо в кризових умовах, у них пропонуються абсолютно унікальні проєкти переналаштувань системи. Якщо ви візьмете Польщу, у них дуже цікава система державного менеджменту. Якщо ви візьмете Ісландію, про що не дуже люблять писати там світові ЗМІ, ви побачите, як вони переорганізували свою країну і перезавантажили після колосальної кризи, яка вдарила там по банківській системі. Вони мали виходити там з неї, як казали аналітики, 30-40 років. Вони вже вийшли з неї. Тому, коли ми говоримо про те, що таке унікальний або конкурентний політичний проєкт, це конкретно розписаний покроково, зрозумілий кожному, підхід до організації України. Ну, дивіться, от ми зараз не робимо похибку на те, що Україні насправді доведеться, якщо ми захочемо швидко і радикально щось змінювати, певною мірою заступати за лінії класичної демократії. Ми інакше просто не зможемо швидко переорганізувати суспільство. Це та сильна рука, про яку? В тому числі запит на сильну руку. Дивіться, от я хочу сказати, що оце ваше соціологічне дослідження дуже яскраво показує одну тенденцію. У партії влади було до війни до 20%. 17-16%. Зараз більше 40%. Це про що говорить? Це говорить про пропаганду, українську пропаганду, яка йде на телемарафоні, заборонені всі інші канали і так далі. Я думаю, це їм сподобається. Тобто і після війни. Тобто вони будуть тримати руку на пульсі, і це буде і закон про медіа. І такі відсотки вони будуть очікувати для «Слуги народу», для партії, і їм не потрібні будуть нові проекти. Я маю на увазі владі в цьому відношенні. Це одна історія. Друга історія – це в тому, що нема пропозицій зараз, як боротися з корупцією і з тою відсутністю управління і стратегії, яка є в Україні, в регіонах. Про це говорять всі наші інвестори. От зібрали всіх в Лугана, наприклад, інвестори всього світу, і сказали, ребята, от Україні потрібно для відродження 700 мільярдів, от є фонд Єрмака, оці скидаєтесь, і все, і ми робимо такий план Маршалла. Всі так пожали, ніхто так не робить. І якщо в нас буде хоч якась така пропозиція від когось, як ми робимо перебудову нашої країни, тому що це теж план. Тобто одна історія – виграти війну, друга історія – це зробити якісь економічну модель успішну, яка зараз у нас просто вона там летить в тартари, вся економіка, там друкують гроші, інфляція і так далі. Тобто у нас реально зараз все падає. І от хто запропонує оцю ідею, як це правильно зробити, і на якого відреагують західні партнери, почнуть давати гроші на цю політику, оце буде і політична сила. Тому що те, що зараз робить пропаганда, якщо цього не буде, то буде пропаганда, буде 50% Зеленський і «Слуга народу», і так ми вийдемо з війни. Отут я згоден, що ми можемо перебити колосальний ресурс інформаційний, комунікативний і фінансовий лише новою оригінальною пропозицією. Тобто не коштами, не, скажімо, надпотужними інформаційними ресурсами, тому що перебити владу не можна в Україні. Приземляємось до конкретних прикладів. Валерійович Ляшко відвоював, отримав там щось, якусь медаль, наприклад. Так? І от він прийшов і каже, люди, у мене є для вас унікальна така пропозиція, я став іншим. Що він може запропонувати? Ні, дивіться, це так не працює. Ляшко вже не може це запропонувати. Тобто, інша імплуа, абсолютно. Дивись, з тих відомих людей, які є, яких ми там Порошенко, Тимошенко, навіть Зеленський, Арестович, Притула і так далі, там Разумков, їм дадуть, або вони повинні зробити такий проект. Тому що якщо невідома людина вийде і скаже, ребята, в мене така золота програма, найкраща в світі, і ви всі будете в шоколаді, в золоті, йому просто не повірять. Оцей проєкт повинен бути частиною якогось політичного проєкту, який ми вже знаємо. І тільки так люди можуть довіряти йому, і тільки так він зайде.
Або під людину, яка авторитетна, яка може озвучитися. Ну, умовно кажучи, це може бути якийсь військовий. Не тільки озвучить і зможе зробити. Тому що для того, щоб зробити такий проєкт, це ж потрібно бути, щоб менеджер був, щоб він організував хоча б свою партію, щоб люди почали ці проєкти робити в регіонах. Ну, наприклад, от я приклад приведу. Ми в 2000 році просували таку тему соціополіса. Значить, оце, до речі, може спрацювати зараз. Це такі маленькі містечка, які працюють, в них своя інфраструктура, вони працюють там, програмісти, вони назовні працюють і шукають проекти, і вся інфраструктура навколо цих людей, які працюють на експорт, як Кремнєва долина. Просто Кремнєва долина по-іншому, а це як технопарки такі. І ми хотіли це зробити на базі тих військових містечок, які вмирали. І там можна було це перебудувати і зробити такий план, зібрати людей, і вони там таким чином би працювали. І зараз, якщо хтось би запропонував отаку штуку, наприклад, в тих регіонах, які там, наприклад, Кропивницький, отут такий проєкт такого хаба інформаційного, програмового або якогось іншого, і навколо нього, тут би, щоб зароблялись гроші, то вся інфраструктура будувалась би під це, під якесь там місто майбутнього, креативне місто, яке би себе просувало назовні, зібрало би тут певних спеціалістів, і сюди би приїжджали. І тут, до речі, такі ініціативи були, і тут навкруги Кіровограда, зараз Кропивницького, почалось накручуватися, там різні люди приїжджати, навіть я там приїжджав багато разів на конференції, які тут робилися. І от я думаю, що майбутнє от за такими маленькими проектами, і зараз це Європа, до речі, енергоефективними, щоб там вони себе забезпечували, там сонячні всі ці батареї. Геотермальні зараз. Геотермальні, дуже багато тих високотехнологічні, тому що зараз можна так жити. І отак от будувати такі ось штуки, і навкруги них, щоб будувалася вся ця історія. До речі, ОТГ будувалася за такою системою, що думали, що ОТГ захочуть робити щось. А виявилося, що вони не хочуть. Вони просто там дерибанять гроші, які в них є, там на зарплати, і все. Да, тут же ж тут дуже важливий нюанс. Коли ми говоримо про будь-яку політику, політику все одно ми не можемо обійти ні під час війни, ні до війни, ні після війни. Да? Але ми дуже часто обертаємось навколо питання, як щось змінити. Але забуваємо два питання, які передують. Це хто має це зробити і чому він буде це робити. Це принципові два запитання, тому що дійсно і ті ж самі зовнішні інвестори, вони будуть ставити перші два цих запитання. І тільки потім вони будуть дивитися як. Наприклад, Кіровоградської області. У нас дуже серйозна політична структура, напевне, найсерйозніша у партії «Батьківщина». Тут електоральна «Батьківщина», напевне, політична «Батьківщина» Юлії Володимирівни, вона звідси починала кар'єру. Тут серйозна «Батьківщина». Да? От, чи є у Юлії Володимирівни, наприклад, нашої організації «Майбутнє», так? І на противагу, наприклад, той же пов'язаний з Кіровоградщиною, хоч менше набагато, але все ж таки Разумков. І структура почала будуватися, і його сприймали як перспективного і дуже конкурентного такого молодого політика, який міг там і потягатися, його партія із «Слугами» і так далі. Чи є у нього? От буквально ці два приклади, будь ласка. Дуже просто. У Тимошенка вона стара, але в неї суперструктура. І за рахунок цього вона залишиться. Але все питання у відсотках. У Разумкова він новий, йому повірять, але в нього нема структури. І оці два проєкти, якщо говорити про Кіровоградщину, наскільки вони зможуть тут запропонувати свої особисті локальні проєкти для цих людей, і це одна історія. І друга історія, як часто вони будуть з'являтися по телебаченню. От два такі фактори, які спрацюють для них. Я думаю, що і там це 5%.
А що вони скажуть? Я думаю, що да, трошки інша ситуація. Справді, партійна організація «Батьківщини», а також тривалий контекст взаємовідносин на місцях, наявність багатьох лідерів, він дозволить долати 5%. Ну, бо в кожному тривалий час, да, тривалий час. А якщо ми візьмемо Разумкова, то він був актуальним до початку війни. Як конкурент, як та людина, яка критикувала, і саме на цій критиці він отримував певні відсотки і підтримку. Але він ну, не має достатньо сильного ні ідейного, ні організаційного ресурсу, в тому числі в нас в області. Якщо він не знайде місцевих лідерів, то він такого просто ресурсу не має навіть 2% набрати. Його просто немає такого ресурсу наразі. Тому що ситуація змінилась. Це було в лютому, те, що ми говоримо там у січні, в лютому, да. Він виходив як людина, яка критикує партію «Слуга народу», яка себе там дискредитувала багато в чому, рейтинг її впав, і на критиці він мав певну конкурентну позицію. Наразі він її просто немає. Ну, забираючи під себе оті очікування, які були у виборців, да, да, вони а це структура вони не виправдали, я знаю як, правильно? Структура очікування. Але це зараз, було тоді, а зараз? А зараз, якщо говорити про закон про вибори, про виборчий кодекс, то у нас закриті списки. І у нас виграють ті, хто є на телебаченні. І тому Разумкова, навіть без структури, є шанси, як у нового, якого пам'ятають ще до війни. І в нього, я думаю, є шанси, і на нього будуть дивитись. Ну, от, ну такі люди кажуть, ну хоч хтось новий, от хоч хтось. Ну тому що вже Зеленський, ну це вже якось не новий. Тобто це там людина, яка там, ну і «Слуга народу», там, або дискредитована, або ні, там є своя якась історія. А Разумков в цій історії, він ще залишився новим. Ну, він не зовсім новий, це треба дивитися фокус групи, але я вже можу зараз сказати. Якщо він буде активний, якщо він не буде активний, то в нього і 5. Ну, але ж який бекграунд нового, якщо він, по суті, протягував «Слугу народу», потім голосував за більшість проєктів «Слуги народу», будучи членом «Слуги народу» і головою парламенту від «Слуги народу», а зараз ми кажемо, що він новий. Тобто в структурі суспільного уявлення він не зовсім і новий. Знову ж таки, це треба дивитися, дані буде, але наразі я не бачу новизни взагалі в ньому особливої. Ну, він публічна персона, яка заявила себе на всеукраїнському рівні. І тому її вставляють в списки. Ну, він буде маячить, да. Але... І він маячить, ні, такі от, ну, за рахунок цього Притула, Разумков, тобто ми ж ну, про Притула, нього говоримо. Притула – це інша історія взагалі. Ні, я ж кажу, ми ж про іншого не кажемо, ми ж кажемо про Разумкова. Значить, у нас, ну... Ні, це сказав Вадим про Разумкова. Ні, наприклад... воно є і в соціології, тобто ми вже про це говоримо, тому що його згадують, в нього не ноль. Тобто у Ляшка ноль. А в нього не ноль. Тобто Ляшка, в нього в є якась... 2% максимум може набрати при цих розкладах, якщо нічого не зміниться. От дивіться, до нас в студію приїжджали за час війни, якраз приїжджало рівно двоє політиків. Один раз інтерв'ю давала Юлія Володимирівна, і двічі приїжджав Разумков. Я з ним от за цим столом спілкувався, і я розумію, що вони зараз мають зрозуміти, а що їм казати потім. Бо ті ж самі слова, які звучали до війни, вони точно не працюють. І точно не будуть працювати ті слова, які вони казали під час війни. От закінчилося. Ну дивись, ти кажеш про ідеї, але дефіцит ідей є навіть в Голлівуді. А тим більше він є в українських політиків. Тому зрозуміло, що це не тільки проблема одного політика, там одного чи другого. Це проблема політичного класу як такого. І коли ми от зараз дискутуємо, ми говоримо якраз про те, що оці ідейні проєкти зараз матимуть просто вікно можливостей. Це не означає, що, скажімо так, от повністю зійде на нівець вплив старих структур. Але вони будуть відмирати під тиском нових структур. Можливо, це будуть ідейні структури. Мені б хотілося, щоб це були ідеологічно-проєктні структури, які мають конструкторське бачення і ставлення до України. Але, можливо, це будуть просто альтернативні інші структури, які будуть виникати на базі просто інших впливів і інших фінансових груп. Ну, це буде інша історія. Я ще думаю, що от ви сказали про Голлівуд, про те, що зараз політичні технології старого часу, вони відмирають, це правда, і виходять нові. От Зеленський – це тема нових технологій. Це я називаю менеджмент реальності. Тобто, коли ти робиш кіно, ти даєш цілий світ. От Гаррі Поттер, Матриця, Зв'язні воїни, Аватар. Тобто, оце нові технології. І в мене тут був клієнт до війни, він приходить і каже, слухай, я хочу бути президентом світу. Я кажу, ти знаєш, от точно по адресу, я, по-перше, зробив... А справка у нього була? Стоп. Я кажу, що я там стратегію участвував, там Ющенка першим до двох президентів, плюс я врач-невропатолог, ну, по освіті.
От, я кажу, я тобі зроблю. Ми попрацювали 3 місяці, що ми зробили? Ми зробили книжку «Стратегії розвитку світу». Там з ВВП, там в нього своя там тема, там Арабські Емірати, Африка, Китай, тобто як гроші йдуть, там Америка, Європа. А потім ми почали робити серіал, який назвали «Президент світу», в якому повинні бути приймати участь лідери, навіть сучасні лідери, або які були там президентами, прем'єр-міністрами різних країн. І я його почав знайомити зі своїми друзями в Великій Британії, у Франції, в Німеччині. І вони сказали: «Вау, Денис, це цікава ідея. Ми спочатку реєструємо Союз лідерів міра, потім, це 8 тисяч людей він порахував, і він по ним поїздить 3 роки і з них зробить Союз лідерів. Потім це буде світовий парламент, а потім світовий уряд». Так от, його питання було в тому, що ми зробимо фільм, який називається «Президент світу». І з цим фільмом у всіх країнах в 2024 році будуть вибори, і ми проїдемо по всім країнам з цим фільмом, і оця вся тема, і викличе президента світу. І я про що кажу? Про те, що нові технології, які це не технології того, що вони прийдуть з новою ідеологією або з новим навіть проектом, а це те, що вони прийдуть зі своїм світом. От хто прийде і скаже: от дивіться, я вам дам все. Так новий світ – це є нова ідеологія. Прізвище не скажеш. І люди всі… Ні, я ще такого не те саме, з таким не працював. Це ж світовий уряд. Це, в принципі, ідея… Ні, в Україні такого запиту нема. Але не було. Ні, але тут така людина з'явилася, і просто ми з ним попрацювали 3 місяці. І це настільки цікаво. Він, до речі, там з мільярдерами реально, ми почали спілкуватися з Голлівудом, з Олівером Стоуном. Тобто це все по-настоящему. Це не просто так, що просто така божевільна людина прийшла, в нього є гроші. Тобто це такий полуолігарх. Тобто це цікавий такий проект, щоб скучно жити. Цікаво в тебе роботи. Так я ж кажу, що це цікаво. Але це було до війни. І що тепер? Тепер він має в цьому, як сказати, в Монако сидить. Просто їздить, В Монако він збіжав з війни цієї, а де має бути резиденція президента? Так, в Цюріху, мабуть. Але просто я до чого веду, що зараз отакі проекти будуть. Тобто потрібно, щоб ти дав щось таке, глобальне, щоб отак розриваючи мозок, щоб сказали: знаєте, от ви кожен будете так, і показати по телевізору. Всі так: точно. І оце цей елемент треба враховувати, те, що я називаю віртуальною ідентичністю, те, що Толкін там окремі світи створював, те, що ми кажемо Гаррі Поттер. Суть в тому, що в віртуальній ідентичності справді дуже велику роль відіграють емоції і враження, навіть якщо вони тимчасові, але вони постійно відтворюються. Автоматично відтворюється те, що робила «Слуга народу». Але це не обов'язково їх повторювати. Мова йде про те, що політика, в принципі, нелінійна. І будь-які новації, які резонують з суспільством, вони можуть давати колосальний ефект. І в зв'язку з цим, саме тому я кажу, що є такий запит. От якщо, наприклад, ми візьмемо навіть маркетинг, з якого дуже часто курсують технології, там, звичайно, маркетинг політичний, то ми бачимо, що найбільший успіх мають не ті компанії, які продають чийсь товар, а які нав'язують новий товар суспільству. Але це потрібно, щоб був дуже конкурентний продукт. Звичайно, іде «Слуга народу» серіал. На виборах. А інших нема. На виборах. Ні. І тут Гриценко робить щось приблизне, якісь люди, щось вони там. І така сценка, така художня самодіяльність. І ти, коли порівнюєш оцих технологів, які це робили, і тих технологів, які це робили, і воно не конкурентно. А поряд якийсь мультик ще йде. Правильно. І тому зараз оці всі ролики, просто рекламні, що от я там армія, мова, віра, вони зараз вже мало їх. Людям потрібно великий проєкт, такий, щоб їх захоплював. І зараз оця війна, яка йде, отут, до речі, вона не дуже сприймається, от тільки що світло відключають. А у тих районах, там, де реально, це реаліті-шоу. А для світу це взагалі реаліті-шоу. І от в цьому, оцим марафоном, виграє Зеленський. Тому що він одноосібно є на телебаченні, його команда на телебаченні, і інші гравці тут не присутні, тому рейтинг буде у Зеленського. І він тримає цю реаліті-шоу, і така, і це вони розуміють, як це працює. Але проблема такого альтернативного світу в тому, що коли з'являється конкуренція, вона в будь-якому разі перед виборами з'явиться,
то подібні пузирі вони здувають, мають якість здуватися. Та це не пузир, він же ж реально виграє тут. Тобто це ж не він виграє, поки нема конкуренції ефективної в телебаченні. А як з'явиться конкуренція, якщо ти верховний головнокомандуючий? Як з'являться? Ні, ну а як проводити вибори, коли будуть вибори, то буде доступ у інших до телебачення. Зрозуміло? Ну доступ, а що це вони зроблять? Ну от вони зроблять ну, ролик. От ми були там, ну завезли там 40 машин, ну навіть ну, тисячу машин. Да, і що? А я теж возив. Ну, а я теж возив. Якщо це буде так убого, то звичайно так, врешті вибори. Врешті-решт у всіх політиків, от, слава Богу, що не з моєго питання, а ви самі до цього дійшли, що у всіх, а що ти робив під час війни, я правильно. Теж возив гуманітарку на фронт. Правильно. Але якщо ти її робив мало, ну так, і будуть мірятися потім гуманітарку. Так, будуть мірятися, і хто, от, наприклад, Свобода була на війні. От всі політики пішли на війну. Вони Ляшко був на війні, вибачайте. Ну, Ляшко – це гротеск. Ми вже на ну Ляшка. Значить, хтось гуманітарно... А скільки ти робив? От мене, наприклад, знайома, вона возить 1200 фур в день. Уявіть собі ну, масштаби гуманітарної допомоги. А хтось там, ну, там ну, подарував дві машини. І всі будуть казати, а що ти зробив? І тоді будуть оці ну, цифри важливі. Але я думаю, що важливо буде телевізор і буде той креативний продукт, який можуть зробити. І ці люди, вони повинні десь знайтися, хто це придумає, хто зробить ці... А це тут потрібні будуть вже режисери. Тобто вже не політтехнологи, от, ну, зараз ми переходимо в стадію ну, людей, які не просто технологіями, там агітація, пропаганда. Да, втілюють сценарії. І прекрасно, що ми до цього дійшли, тому що ми вже годину в ефірі. І ну, мені, наприклад, дуже цікаво, я дуже вам дійсно вдячний за те, що ми сьогодні з таким колом зібралися. Я хотів би наостанок, от Денис знову, не з мого питання, підштовхує мене, як треба закінчувати програму. От скажіть, от приходить до вас, і до вас приходить якась там політична сила або лідер, наприклад, і каже, я хочу після війни потрапити там в парламент, наприклад, зі своєю партією. Ну, ми не будемо говорити, що там хтось хоче на президентські вибори, бо там, мені здається, все зрозуміло, але отак. І щоб от якісь там три, наприклад, речі, які обов'язково зробити. Ну, по-перше, якщо він приходить, я ж можу обирати. Тобто, ну, звичайно. Я, по-перше, йому задам питання, що ти робив під час війни? Так. Оце перше критерій. Що ти робив під час Хто, от, ну, хто ті люди, яких ти проєтацям? Тобто, це моє питання перше. Угу. Якщо він нормально все і мене, так скажемо, це влаштовує. Ну, пройшов кастинг, от твій кастинг так, пройшов. Так, то тоді я дивлюсь на нього, чи в нього, чи є сила оце все ну, закрутіть отак от, щоб у всіх було красивенько. Сила чемодани має самовість? Ні, чемодани – це потрібно, щоб було акторське мистецтво, так. Щоб була команда, і щоб ця людина дуже-дуже хотіла зробити щось для України реальне. Тобто, яка має стратегічне мислення, яка розуміє, як розбудовувати якісь великі проекти, яка може наймати круто людей, і ясна річ, яка може залучити кошти. Тому що зараз, от, щоб зробити таку глобальну красиву картинку, це потрібно, це все телебачення, все це ну, відеокартинка. Зрозуміло. Руслан, прийшов до тебе, от, прийшла людина і каже, ну, допустим, бабки да. є? Допустимо, кастинг він пройшов. Так, ну, припустимо, що ти йому кажеш? Кастинг він пройшов, ну, що я йому скажу? Я зрозуміло, що три речі, да, перші три речі, це робота персонально з ним. Якщо ми вже його взяли, він підходить, да, це робота з ним, тому що якщо в нього є певні характеристики, а вони, як правило, не в розвиненому, а в такому початковому, зародковому стані, потрібно, щоб дійсно він міг екстраполювати свою харизму і волю, тому що це дуже важливо буде після війни, сила. Він повинен буде екстраполювати силу і характер на людей. Інакше люди просто йому не повірять. Тобто він має вірити в це і ще й бути сильною людиною. Друге, це, звичайно, те, що дійсно він повинен бути фандрайзером. Тобто коштів ні в кого не вистачить. От будь-якої політичної людини самому, ну крім влади, да? Але вони там самі по собі. Але ця людина має бути фандрайзером. Тобто вона повинна якісно комунікувати і мати зв'язки з дуже широким колом людей, які можуть повірити теж йому і дати кошти на це. Да? Ну тут ви майже одностайні, так? Да? Ну це другий момент, да. Ну так просто це так політика. Бо ми приземлилися політика до того, де працює. Треба брати і працювати. Да? Да. Ну і третій момент, звичайно, це. Ну, умовно кажучи, да, це така аналітична група,
не тільки не вона не просто аналітична, це група, яка буде готувати і відеопродукт, але це не просто відеопродукт як такий, тому що насправді, якщо ми не працюємо зараз з Big Data, якщо ми не працюємо з таким глибинним, скажімо, глибоким інтернетом, то нам дуже важко буде реагувати на швидкі зміни станів громадської думки і впливати на них. Ну, люди ж, які підуть голосувати, вони не працюють з глибинним інтернетом. Все так здається. Там свідомість дуже сильно варіюється, тому що емоційний стан, а особливо і під час війни, і після війни, він буде дуже сильно коливатись в різні боки, і потрібно дуже відчувати оцей ритм. Чому влада його відчуває? Тому що у них колосальний ресурс, фінансовий в тому числі і організаційний. Вони постійно це відстежують, у них є цифрові дані постійно, хто скільки чого продивився реакції. І тому вони, звичайно, мають і лонг-дату, як це там за 5 чи за 10 років. І вони під це вже підлаштовують свої образи і так далі. Я би хотів єдине, щоб більше ніхто ніколи не роздавав гречку, або щоб роздача гречки, ну я в лапках маю на увазі, щоб роздача гречки була небезпечною для здоров'я, для тих, політики усвідомили, що вигідніше і набагато рентабельніше роздавати політичний Wi-Fi, а не гречку. Тому що роздавати гречку невигідно. А Wi-Fi роздавати не вигідно. Десь там у нас є один тут народний депутат в одному з наших округів, який прекрасно цим користується. Він Wi-Fi не роздає, він конкретно... Ні, бідним людям, ну дивися. А якщо... зараз після війни, мені здається, що дуже багатьом якісь технологи можуть сісти на вухо і сказати, слухай, та туди достатньо завести оте-оте, ну, наприклад, там в так, бідним людям, звільнені райони там, да. Миколаївщина або Херсонщина. Якщо це буде округ занадто депресивний, да, там будуть ці моменти. Але у нас буде вся країна депресивна. Давайте мати надію, що саме цього і не відбудеться, що люди оцей потенціал, який у нас зараз і патріотичний, і якийсь такий підйом свідомості, який ну, мене тішить, і я дуже радію з того, що мені здається, що це можливо, якщо і не назавжди, то надовго. Ну дивися, от правильно так, дуже так на оптимістичній ноті, але ми повинні завжди теж повертатись до раціуму, оскільки ми маємо досвід двох таких потужних просто імпульсів і вибухів. Це цих два народних повстання 2004-2014. Два майдани, ну, я їх називаю народні повстання, так просто їх правильно науково називати. Але оцей весь ентузіазм суспільства, він був спалений в топки, ну, скажімо так, олігархічного реваншу. І я сподіваюся, що перемога в війні, вона в цій топці не буде спалена. Оце принципово. Супер. Денис. Ну, я хочу дуже сильно на завершення сказати, що я дуже хочу закінчити цю війну, щоб у нас не було там жодних ядерних вибухів, там інших таких речей, там станцій. І я дуже хочу перемоги України. І щоб ми зібралися після війни і сіли, і тут обговорили вже спокійно, вже всіх перемогли косточки. Сучасне, да? Сучасне, з конкретними цифрами, да. Да, може якийсь бішений такий, ну, з'явиться з таким проєктом, таким, ну, конкурентним. От оце цікаво було б історія. От бачите, які сьогодні гості були? Не дали мені сказати фінальні слова, сказали їх за мене. Денис Богуш, Руслан Стадніченко, дуже вам дякую, друзі. Дякую всім, хто дивився. До наступного тижня.